журналісти, ви знаєте мене не один рік і знаєте як громадського діяча, який останнім часом реалізовував багато проєктів незалежних, не заангажованих організацій, таких як «Чесно», як «Комітет виборців України» у Полтавській області. Так от, власне, порадившись із керівництвом Комітету виборців України, щоб не було ніякого конфлікту інтересів, щоб не було у нас по Полтавській області якоїсь заангажованості або таких інсинуацій неприємних, які кидали тінь як на організацію, так і на команду, яка сидить зараз за цим столом, то, власне, мною сьогодні вранці, вчора були проведені консультації, сьогодні вранці написана заява на призупинення моєї діяльності і членства у Комітеті виборців України на час виборчого періоду. Відповідно, Комітет виборців України в Полтавщині буде, його програми буде представляти вже з цієї секунди інша людина, моя колега, теж по цій діяльності, яка має певний досвід, певну практику, допомагала мені і в виборчих перегонах 12-го року, 14-го року, в цьому моніторингу, висвітлення цих всіх речей. Тобто, відповідно, прояснюю ситуацію, щоб ні в кого не було ніяких кривих думок ні в сторону комітету виборців, ні в сторону тієї команди, яка зараз